Проїзд у рівненських маршрутках вже навесні може подорожчати. Власники маршрутів вже звернулись до міського управління транспорту із проханням підвищити ціни на проїзд у міських маршрутних таксі з 1,5 гривень до 2. Мовляв, здорожчало пальне, набрали в ціні запчастини, відтак і тарифи на проїзд пора піднімати. Це лише звернення. Тобто там є, скажімо так, обґрунтування необхідності підвищення, просять вони підвищення тарифів до 2 гривень. Однак, враховуючи зміни до нашого законодавства, це орієнтовно треба очікувати, скажімо так, розгляд даного питання орієнтовно треба очікувати на квітень місяць цього року. Нині триває обговорення тарифів і їх обґрунтування. Вже в березні виконком знову ділитиме маршрути. І лише після того, як транспортний пиріг переділять, вже нові власники маршрутів зможуть отримати приємний бонус у 50 копійок з кожного пасажира. Пальне дорожче. Зарплата, відповідно, людям так само треба платити значно більше, ніж їх платили раніше. Відповідно, як на мій погляд, підвищення тарифів є обґрунтовано. Хоча, знову ж таки, це питання квітня місяця, і то з квітня місяця треба дивитися. Є деякі способи, знову ж таки, тобто, маючи у цілу складові, є способи здешевлення. Тобто треба виходити із того, що так чи інакше є способи дешевлення. Здешевити можна за рахунок, наприклад, використання того самого газу. Наразі ж статистика говорить про те, що рівняни вже почали економити на проїзді. За даними голови управління статистики, за минулий місяць кількість перевезених пасажирів скоротилась майже на 200 тисяч чоловік.